Християнство та його східна гілка православ'я на час рішення князя Володимира охрестити руський люд набуло вже традицій, які, до слова, відтоді мало змінилися. В тому й полягає його особливість і перевага, переконаний митрополит Хмельницький і Старокостянтинівський Антоній. Непорушність правил та суворе дотримання канонів упродовж 2000 років – дійсно дивовижне явище. У цьому є сенс. Згадаймо лишень боярині Морозову, ладно на мученицьку смерть заради збереження правил ортодоксу. Однак саме ці непорушні традиції заважають непосвяченим у таїнства православ'я зрозуміти їх суть. Наша віра православна трохи, вона, ну, на вигляд, знаєте, от як людина зайде в церкву зразу, вона їм кажеться, що так читає, що строго. І скажуть там, що там треба брюки зняти, чи там платком покритися, чи ще щось, чим виключити мобільний телефон. Вона, звісно, зразу обіжається, а у вас строго, ми не хочемо, ми привикли до такого легкого життя. Але ж Царство Боже, сказано Христом, воно так просто не дається. Для цього треба трудитись. МАУП – один із небагатьох вишів, де є кафедра теології. Директор вузу не має сумнівів, так і повинно бути, адже навіть нехристияни живуть у християнському вимірі, інколи навіть не замислюючись. Відлік нашої ери почався з дня народження Ісуса Христа. Християнство вібрало в себе найкращі рухи людської душі, людської цивілізації і спрямовує нас до тих цінностей, які сповідує православ'я. Це вірність, віра в Бога, віра, повага до людини, повага до суспільства. І неможливо говорити про культуру, про освіту, якщо виключити з неї питання віри. Сучасна освіта мирська, і запроваджувати уроки теології в навчальному закладі чи ні – надто суперечливе питання. Варто чи не варто – це питання, звичайно, таке дискусійне, але в першу чергу ми маємо виходити із чинного законодавства про свободу совісті та релігійні організації, згідно з яким в Україні освіта світська і школа відокремлена від церкви. Але поряд з тим, християнські церкви різних релігійних конфесій дуже активно працюють в цьому напрямку, і держава їм не забороняє, а навпаки сприяє. Держава і церква не завжди були розділені, а освіта починалася з уроків духовенства. Про це свідчать документи обласного державного архіву. У цих рукописних книгах уся історія православ'я на Поділлі, яка, на жаль, зазнала важких випробувань у довоєнні й повоєнні часи атеїстичного правління СРСР. З 44-х до 60-х років церкви почали масово закриватися. Також в 37-38-х роках у нас є справи про репресії священників. Є розстрілювали, є висилали, а є засуджували на 10-15-20 років. Така ж доля спіткала святого отця із Городка Григорія Антохова. Він потрапив у 29-му році в концтабір. Довідка у його справі. Рада депутатів трудящих особливо дбала, аби опіум для народу не розповсюджувався. Видавалися великими накладами атеїстичні газети, журнали та різноманітні агітки. Проте християнство справді дивовижа. Навіть такі знущання не знищили православ'я. І сьогодні науковці говорять про нову вселенську об'єднавчу місію релігії, як і 1025 років тому у Русі. Християнство, воно в собі має такий потенціал, що воно об'єднає всі конфесії. Тобто в майбутньому, я думаю, що людство досягне гармонійного, єдиного сповідування Бога. Те, що сучасні громадяни України цікавляться питаннями духовними, підтверджують працівники обласної універсальної бібліотеки Островського. Видання духовної тематики, кажуть, користуються в читачів популярністю. Бо це не виключно релігія, а історія, культура та чимало інших зрізів. Щодо Хмельницької єпархії УБЦ, то вона вже 20 років працює і хоч не змінює канонів, все ж наближається в інші способи до люду. Влаштовуються недільні школи для дітей, студентам читають лекції, за що в МАУПі священикам вдячні. А митрополиту Антонію, кандидату богослов'я, на конференції вручили посвідчення та нагрудний знак почесного професора Міжнародної кадрової академії МАУП. Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.